Формадол – таблетки від головного болю. Ходимо до наступної теми. Перемога Дональда Трампа на майбутніх президентських виборах 2024 року несе загрозу для України. Таку думку висловив оглядач Guardian Джонатан Фріндланд у статті від 9 червня. От він вважає, що колишній американський президент, ймовірно, готовий стати на бік Росії і відмовитися від боротьби, яку має виграти вільний світ. Трамп – друг Путіна, який добре зарекомендував себе, який скептично ставиться до переваг підтримки США Києва, що триває, йдеться в публікації. Владислав Фарапонов, аналітик Інтерньюз Україна, долучається до нашого ефіру. Пане Владиславе, мої вам вітання. Доброго дня, вітаю. Чи погоджуєтеся ви от з думкою автора, який каже, що світові потрібна поразка Дональда Трампа на виборах, але найбільше вона потрібна Україні, ця поразка? Ви знаєте, я би сказав так, що насправді світові точно потрібні чесні вибори в Сполучених Штатах, щоб одна сторона виграла, інша це визнала, в принципі, як це було завжди. І там головне, що не було такого, як було на виборах минулого разу, коли одна сторона не визнавала свою поразку, і ми всі пам'ятаємо, що трапилося 6 січня 21-го року, коли Конгрес мав визнавати результати виборів, і стався насправді штурм Капітолія. От, в принципі, я думаю, що головне, щоб не було такого. А якщо говорити про Трампа, то дійсно його позиція неоднозначна, і він багато говорить, але багато і не говорить, там, що міг би сказати, да, там, стосовно позиції Сполучених Штатів щодо війни і підтримки України і так далі. Але все ж таки від нього не було таких 100%-ових, я би сказав, таких меседжів, які би нас точно би лякали. Тобто так, є певні натяки на це, але все ж таки я думаю, що теоретично, якщо він отримає номінацію від республіканської партії і теоретично, якщо він стане президентом, то насправді станом на зараз, от принаймні зараз, ще не все втрачено, і принаймні, знову ж таки, не було таких сигналів, коли б ми говорили, що це реально буде для нас трагедія. Тобто для нас це може бути виклик, але точно не трагедія. Але от ми читаємо у пресі про ці нові звинувачення. Мін'юз США оприлюднив деталі обвинувачення Трампа у справі про секретні матеріали. Сукупно там 400 років ув'язнення світить. Попри всі ці нові звинувачення, Дональд Трамп, він залишається лідером у боротьбі за висування в кандидати від республіканців? В принципі, так. Тому що у нього достатньо... В принципі, я би сказав, достатньо широка підтримка з боку консервативних американців, і за більшість опитувань, скажімо так, в принципі, Трамп і на думку американських оглядачів, теж він теж лишається в принципі пріоритетом номер один серед виборців консервативних республіканської партії. Але так дійсно йому наступають там на п'яте і губернатор Флориди Рон Де Сантіс. Там за деякими опитуваннями він навіть і перемагав Трампа. От це було у листопаді, там у грудні минулого року, але все ж таки зараз там за більшість опитувань поки що номінацію може отримати Трамп. Але знову ж таки, знаєте, ми повинні розуміти, що процес вибору кандидатів від партії в Сполучених Штатах достатньо особливий. І кожного разу це різний календар праймеріс, це різні таймлайни, різні штати голосують там по черговості і так далі. І дуже впливає цей календар на фінальний результат, скажімо так. Тому що американці підтримують тих кандидатів там на подальших праймеріс, коли голосують окремі штати, значить, по черговості, то американці підтримують тих, хто уже перемагає. Тобто американці не підтримують тих, хто насправді хто по задніх. Тому можливо зараз буде ще більше кандидатів від республіканської партії, а потім вони знімуть свою кандидатуру. І можливо хтось з них, скажімо так, оголосить про підтримку Трампа. Тому такий сценарій теж можливий. Тому зараз, як кажуть американці, ще дуже рано говорити про це, тому що активна фаза праймеріс розпочнеться взимку 2024 року, тобто приблизно десь
ну там, хоча б от, там за рік до виборів, да, тобто у листопаді десь цього року можна буде більш предметно дивитися на опитування і розуміти, хто може перемогти. Але дійсно у Трампа є такий такий шлейф, який за ним тягнеться. Це і не тільки ця справа про секретні документи, це і інші звинувачення. Але у нього є така особливість, що все ж таки політично йому достатньо багато таких, скажімо так, інцидентів насправді не сильно той завадили. Я нагадаю, що він єдиний президент в історії, кому двічі оголошували імпічмент у Палаті представників. Але, як то кажуть, він досі на плаву. Тому насправді ще точно не ясно, чим завершити ці справи з юридичної точки зору. Але для нього важливо, що Конституція не забороняє навіть людині, проти якої були висунуті звинувачення, балотуватися. Тобто юридичних перепон саме для балотування стану на зараз у нього немає. Угу. Якщо говорити про те, що говорять зараз у Штатах про Україну, про війну Росії в Україні, Сполучені Штати, як пише CNN, підтверджують успіхи України в районі Бахмута, але кажуть і про втрати. Як ви аналізуєте ті меседжі, які там лунають, і який баланс думок у Сполучених Штатах зараз? Ви знаєте, я би сказав, що загальна тенденція насправді суттєво не змінилася. Навпаки, я думаю, що з кожним таким проривним рішенням, яким були літаки, я думаю, що ми ще більше наближаємося до кращого розуміння потреб Збройних сил і потреб України, тому що Сполучені Штати виділяють не тільки безпекову підтримку, а й фінансову, і рекордну порівняно з іншими державами. І ми теж не повинні про це забувати. І, в принципі, Україна теж постійно висловлює вдячність Сполученим Штатам за таку щедру підтримку. Але я би сказав, головне тут насправді не обсяги, а головне здатність реагувати на наші потреби, які швидко змінюються і дуже швидко ростуть. І це так звана дилема донора і реципієнта у теорії міжнародної допомоги, коли потреби реципієнта постійно змінюються і розширюються, а донор кожного разу виходить там зі своїх інтересів, яку допомогу вони можуть надати зараз, в якому обсязі і так далі. Але поки що таких, знову ж таки, тенденцій, які би говорили про те, що там допомога зменшиться або по якимось там каналам з певних причин зупиниться, такого теж немає, тому що насправді велика кількість тієї допомоги, які оголошують, це теж інвестиції в американське виробництво для виготовлення зброї, яку вони потім передадуть Україні. Тому, знову ж таки, це індикатор насправді довготривалої підтримки, і ту, яку згорнути, моментально не вийде. І навіть, скажу більше, не те, що не вийде, а американські виборці теж не зрозуміють, якщо би цю підтримку так швидко би згорнули, тому що достатньо ресурсів навіть не з точки зору коштів або там техніки, а з точки зору саме участі посадовців у виробленні цих рішень уже було зроблено. Тому це для мене теж індикатор насправді довготривалої підтримки. І з усіх альтернатив, там як то кажуть, насправді кожного разу обирали ту, яка так чи інакше чи не найбільше насправді вигідна саме Україні, навіть на самим Сполученим Штатам, тому що умовно їм легше було сказати так: ось вам стільки-то коштів, ви можете купувати зброю по всьому світу, значить, але ми не можемо собі дозволити так багато витрачати зусиль, щоб шукати і розуміти, там де яку зброю ми можемо допомогти отримати. Да? Тобто була альтернатива, але цим шляхом не пішли. І це ще один показник того, що дуже виважено підходять до розуміння наших потреб, які, знову ж таки, там, от, якщо ми так подивимося за рік, да, з минулого літа, ну, суттєво змінилося. І суттєво змінилася і обстановка на фронті, і в Україні сьогодні. Почули вас, пане Владиславе, змушені виходити вже з ефіру. Владислав Фарапонов, аналітик Інтерньюз Україна, був в нашому ефірі. Я, Інна Марецька, на цьому прощаюся з вами. Далі в нас пауза і новини. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.